Доброго ранку, 8 година. На Суспільне умовнику я Поділля випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. 12 нових кардіомоніторів та інше обладнання вартістю 2 мільйони гривень отримало новостворене відділення для надання медичної допомоги хворим на інсульт Хмельницької міської лікарні. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря Хмельницької міської лікарні Михайло Соболь. За його словами, кошти, на які закуплено апаратуру, надійшли за субвенцією з державного бюджету. Це блок інтенсивної терапії – відділення для надання медичної допомоги хворим на інсульт Хмельницької міської лікарні. Тут у важкому стані знаходяться пацієнти з порушенням мозкового кровообігу. Біля кожного пацієнта працюють нові кардіомонітори, які цілодобово видають на дисплеї інформацію про стан хворого. Кардіомонітори, якими оснащені це відділення, вони виконують дуже важливі функції. А саме, вони сигналізують на даний час показники тиску, пульсу, показники насичення крові киснем, сатурація, і ми встановлюємо межі, параметри, які постійно моніторуються, і коли виходять показники за межі, або низький тиск, або високий, або частота пульсу виходить за межі, або насичення киснем недостатньо, або з'являється аритмія серцева, монітор зразу сигналізує про це. Моніторування проводиться в автоматичному режимі, і якщо є якась критична зміна в показниках, сигнал відразу подається на пост медсестри, де розташований центральний монітор, розповідає завідувач неврологічним відділенням номер 1 Ігор Михалюк. Дуже зручно, тому що раніше, якщо треба було моніторувати показники пацієнта, це треба було поміряти тиск, порахувати пульс, поставити пульсоксіметр, подивитися сатурацію, то зараз ми це бачимо. Постійно в режимі ми бачимо постійне моніторування і показники пульсу, тиску, насичення киснем і зразу можемо впливати на цю ситуацію. Окрім кардіомоніторів, є й інше обладнання. Усе вітчизняне. Його вартість – 2 мільйони гривень, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря Хмельницької міської лікарні Михайло Соболь. Отримано наркозно-дихальний апарат, отримано електрокардіографи, смоктувачі і отримано 12 моніторів, які відслідковують життєво важливі функції організму. У відділенні встановили й новий апарат штучного дихання. Коли в результаті важкого інсульту страдає функція дихання, хворий переводиться на штучну вентиляцію легень. Іде інтубація трахеї, це робить анестезіологи. Раніше ми хворі звідси переводили реанімаційне відділення, зараз потреби придання цього апарату переводити немає. Хворий знаходиться тут і відслідковується все. Перші 3 дні лікування у відділенні медичної допомоги хворим на інсульт відбувається за рахунок коштів з міського бюджету. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні з 10 години ранку і до півночі в обласному центрі будуть перебої з водопостачанням. Про це сказав директор комунального підприємства «Хмельницький водоканал» Віталій Кавун. За його словами, працівники підприємства виконуватимуть ремонтні роботи на Чернелівському водогоні, який знаходиться в Красилівському районі. Ми даємо анонс 10-ї години, але це буде початок відключення, тому в першу чергу вода почне пропадати в тих районах, де підкачується насосними станціями, а саме це мікрорайон Озерна, Виставка, Південно-Західний район, там пропаде вода в першу чергу, а інші райони, такі як Гречани, центральна частина міста, східна частина міста, то в них вода може бути і в принципі на протязі цілого дня, а може таки бути і понижений тиск, це буде залежати від висоти, скажімо, тої ділянки міста над рівнем моря. Перший протокол щодо перевезення водієм дитини без автокрісла склали у Хмельницькому. Про це розповідає поліцейське управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роксолана Вавренюк. Патрульні зупинили за порушення правил дорожнього руху транспортний засіб «Мерседес» під керуванням водія 81-го року народження, у ході спілкування в якого виявили явні ознаки наркотичного сп'яніння. Патрульні задокументували даний факт та склали на чоловіка протокол за частиною 1 статті 130 КУпАП «Керування транспортним засобом з ознаками наркотичного сп'яніння». Крім цього, водій перевозив дитину без спеціальних засобів, що дають змогу перестрибнути за допомогою ременів пасивної безпеки на передньому сидінні автомобіля. Патрульні також задокументували даний факт та склали на чоловіка постанову за частиною 10 статті 121 КУпАП за порушення правил перевезення дітей. Нагадаємо, з 20 листопада в Україні почав діяти закон, яким передбачається відповідальність водіїв за порушення правил перевезення дітей в транспортних засобах. У ЗМІ його охрестили законом про автокрісла.
як дотримуються букви закону хмельницькі водії і що думає з цього приводу пасажири з дітьми, дивіться в наших наступних випусках новин. За кілька секунд ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрічаємося о 8:30.